Всім привіт! Сьогодні ми починаємо підготовку до другого етапу Zwift Racing League. На нас чекає дуже цікава гонка. Це буде гонка за очками. Це буде дуже коротка гонка, тому що більшість райдерів пройде її за 20-22 хвилини. Тобто все буде дуже швидко, але за ці 20 хвилин нам потрібно буде здолати 10 сегментів. 5 з них буде спринтерських і ще 5 панчерських. Тобто кожні 2 хвилини нам потрібно буде прискорюватись і видавати найкращі вати. Ну, я думаю, що це майже неможливо, тому потрібно буде правильно розподілити свої зусилля і обрати той формат, який найбільше для вас підходить. Тому ми їдемо ці розвідувальні гонки, щоб розуміти свої можливості, як ми проїдемо, які ділянки, наскільки нас вистачить. Тут є різні підходи, різні тактики. Можна спробувати на початку сильно не ввалювати, може на першому сегменті спробувати набрати максимум, а потім трошки спокійніше, щоб там на третьому, на четвертому колі, і всього буде 5, вже вийти уперед і збирати максимум очок. Хтось спробує на перших двох ділянках заробити максимальні FTS-очки. Тобто можливі різні варіанти. Тепер, що стосується саме цих очок. Тобто у нас буде 10 ділянок, і на кожній ділянці ви зможете отримати або фалбали, це first offline, або FTS, first time segment. І, скажімо так, це дуже багато очків, і це набагато більше, ніж фінішні очки, тому це, скажімо так, час для спринтерів. І отже, сьогодні ми і ще декілька хлопців з нашої команди проїдемо репетиційну гонку. Тут також будуть нараховуватись очки, все як і майбутнього вівторку. І подивимося, що у нас виходить. На жаль, сьогодні не так багато райдерів, але сподіваюся, вони всі достатньо конкурентні. Тобто на спринтах прийдеться попрацювати. І так, чекаємо на початок і подивимося, що з цього вийде. В цю гонку дуже особливо увійти за 30 хвилин, щоб зайняти кращу позицію на старті. І як завжди, на початку потрібно набирати високу потужність, і тут це ще більш важливо, тому що перший спринт у нас вже через 300 метрів після старту. Але все ж таки я раджу не виходити дуже вперед, щоб починати спринт із групи і скористатися максимально драфтом. Сама ділянка спринту починається після того, як ми виходимо на більш-менш відкритий простір. І ось ми бачимо футбольне поле. І тут же можна збільшувати потужність, що саме на цьому першому спринті набрати і FTS, і фал очки. Нагадаю, що FTS – це найшвидший час проходження сегменту, а фал – це той, хто перший перетинає. І ось тут мені вдалося бути першим. Але тут потрібно бути обережним і правильно розрахувати свою потужність, щоб ви встигли відновитися і не втратили групу, щоб перший спринт не забрав у вас усі сили. Тому що на відпочинок у вас залишається буквально хвилина-півтори, і на нас чекає нова ділянка. Ну і це складно назвати відпочинком, тому що група продовжує працювати на досить високій потужності, і вам потрібно і зберегти своє місце попереду, і трошки відновитись для того, щоб на наступному сегменті спробувати теж набрати очки. Але я все ж таки думаю не викладатись на 100% на другому підйомі і проїхати його таким чином, щоб зберегти позицію близько попереду, але занадто не витрачатись. Тому що в мене був досвід гонки на цій трасі, коли я дуже багато витратився на перших сегментах і потім просто втратив групу і відстав. І ось ми вже все ближче і ближче до підйому. Цей підйом починається досить несподівано. От зараз ми підходимо до повороту і майже відразу на повороті є червоненька рисочка, і на ній вже рахується підйом. Ось бачите, після
першого сегменту я отримав бонус Drafting Boost. Я його використовую, їду в групі, і мій драфт подвоюється. Я тримаю досить низьку потужність, тримаюсь за групою. І ось коли йде друга частина підйома, все ж таки потрібно додати, щоб ваші суперники не поїхали. Це досить непростий підйом. Як ви бачили, спочатку невеликий градієнт, потім майже рівненько і кінець вже з більш великим градієнтом. Після цього знов-таки є невеличкий спуск і, здається, є можливість відпочити. Але відпочити не виходить, тому що народ їде досить потужно. Бачите, на спуску мої вати 300, ну, трошки зменшується. І тут знов підйом, і ось цей підйом потрібно залетіти досить швидко. Мені випало пір'ячко, і використовувати це пір'ячко далі особливого сенсу немає, тому я скористався ним саме на цьому такому різкому підйомі. Далі, звичайно, що це пір'ячко трошки заважає, робить тебе легшим, але все одно, коли їдеш з горки, трошки краще. Знов таки тут невеличкий підйом. Тому, якщо у вас на підйомі на банері випадає пір'ячко, намагайтесь його використати відразу ж на першому підйомі після цього. І ось бачите, я трошечки втратив першу групу, потрібно підпрацювати. Но усім потрібен відпочинок, тому я досить легко наздоганяю групу. І ми все ближче вже до третього сегменту. Це знов буде спринт. І я теж вирішив на цьому спринті не працювати на максимум, щоб приберегти сили до четвертого сегменту, до підйому. Я тримаюсь попереду, щоб при необхідності наздогнати групу, а можливо й зачепитись за якісь очки, якщо не буде такого занадто швидкого спринту. І ось ми під'їжджаємо до спринту, починає народ вмикатись. Я знов-таки тримаю досить середню потужність, 300-400, ближче до банеру прискорююсь, щоб не втратити тих, хто знаходиться попереду. Але я цей спринт відпрацював в економному режимі. І знов-таки майже немає часу на відпочинок. І наступний, четвертий сегмент – це підйом. І ось тут я вже вирішив попрацювати, щоб саме на цій спробі заробити не тільки фал, але і ФТС-очки. Тут у мене випав бонус Аеробуст. Я його використовую і починаю від'їжджати вперед. Але мої суперники не дуже вмикаються. І ось на останніх метрах я набираю потужність, мене наздоганяють гонщики з пір'ячком. Ну, я не здаюсь, але все ж таки другий. Ну, при цьому у мене вийшло шосте місце, це що стосується ФТС. Ну, і знов таки задача втриматись у першій групі і підготуватись відпочити до наступного спринту. І ось спринт пішов, бачите, хтось раніше, хтось пізніше. Я намагаюсь на цьому спринті попрацювати. Бачите, поки потужність невисока, але додаємо. І, в принципі, нормальна третя позиція. І ось таким чином знов трошечки відпочинок. У нас тут попереду група десь з 20 райдерів, і знов потрібно працювати, знов підйом, але тут вже не такі високі швидкості, і тому є шанси отримати бонусні очки. Головне втриматись до цього третього колу в передніх групах. От саме на цій ділянці мені вдалося випередити усіх, і я пересік цей банер першим. Якби це було ЗРЛ, я б тут отримав 10 очок. І якщо буде так у вівторок, це буде дуже круто. Знов таки, невеличкий відпочинок.
І на нас чекає наступний сегмент. Це знов-таки спринт. І коли вже ви знаходитесь в такій передній групі, ви самі вирішуєте, наскільки ви працюєте на цьому спринті, тому що ви повинні самі відчувати, чи будуть у вас сили їхати далі. І в мене вже якийсь такий план по включенню потужності є. Я знов-таки набираю. Головне заїхати як можна вище у десятці, не обов'язково боротись прямо за перше місце, хоча б якісь бали набрати буде вже непогано. І ось таким чином все це повторюється 5 разів. Ось у нас четвертий підйом, і у гонці на цьому підйомі можна спробувати від'їхати. Чому? Тому що, ну, ти додаєш досить високою потужністю цей підйом, набираєш швидкість, потім спуск, і якщо ти будеш не один, а ще декілька райдерів від'їдуть разом з тобою, то можна утворити таку невеличку групу і їхати вже самостійно. Ти зможеш зібрати більшу кількість очок і, відповідно, більше шансів на фініші. І враховуючи, що у нас подвійна команда у вівторок, то можливо щось і у нас вийде таким чином. І ось нарешті у нас останній спринт, за який нам нараховують очки. Знов таки проходимо його таким чином, щоб щось отримати, але дуже не витрачаємо, щоб мати сили ще на один підйом. Знов таки на цьому підйомі ми зможемо заробити і очки, і головне втриматись попереду групи або з першими у групі, тому що до фінішу залишиться менше 2 кілометрів і потрібно бути попереду і вийти на останній вже фінішний спринт одним з перших. До речі, ось бачите, на цьому підйомі я ще й непогано проїхав. Здається, це в мене четвертий результат. І, можливо, тут є сенс утворювати якийсь відрив. Ну, у нас так не вийшло. І от вже останні метри дистанції. Всі прискорюються. Один з гонщиків, його тут не видно, він від'їхав трошки раніше. Ось хтось прискорюється, намагається ще додати собі переваги. Я поки тримаюсь на колесі. Бонус у мене вантажівочка, яке покращує драфт. Мені немає сенсу вилазити дуже вперед. І вже ближче до фінішу, на останніх 200 метрах, я набираю потужність. Сил вже майже немає. І ось я обходжу одного гонщика, але інший обходить мене. І взагалі я фінішую третім. Ось така вона ця гонка, дуже швидка, але дуже складна. Чому? Тому що багато сегментів, всі намагаються відпрацювати на сегментах як можна краще, тому це забирає дуже сил, і я, чесно кажучи, не до кінця розумію, як люди можуть спринтувати на всіх сегментах і продовжувати їхати гонку, ну, в тому ж темпі, в якому вони їхали. У вівторок буде ще складніше, тому потрібно бути ще більш налаштованим, ще більш потужними, і це буде, не дивлячись на свою довжину, скажімо так, це буде дуже швидка і дуже складна гонка. Як ви бачите, ці гонці, як я вже і казав, саме важливе – це сегменти. І саме на цих сегментах здобувається більшість очок, і у вівторок переможе саме та команда, в складі якої буде більше гонщиків, які зможуть набрати ці очки. Які головні висновки, які головні поради? Ну, по-перше, обирайте самий найшвидший велосипед, який у вас є. Якщо є трон, то він підійде. Якщо ви на 42+ рівні, то вам потрібно обирати дискові колеса ДТ-Свіс і найшвидшу раму. Якщо ви знаходитесь нижче і у вас трону немає, то там непоганий варіант саме серед швидких велосипедів, це здається, у раму.
Ось тому, ні, уранівим. Тому подивіться, що пише Swift Insider з цього приводу і обирайте на швидший свій велосипед. Знов таки, заходьте у гонку за 30 хвилин для того, щоб зайняти перший ряд чи бути серед перших на старті. І це дуже важливо в цій гонці, тому що ви бачили, перша ділянка спринтерська, вона вже за 300 метрів після старту. Тому ви починаєте набирати потужність відразу, трошки підрівнюєте, але все ж таки намагаєтесь триматись попереду, у голові групи, бо там ви зможете отримати і ТС-бали, як найшвидше пройдена ділянка, і фал, якщо будете у першій десятці. Далі у вас буквально там хвилинка-півтори на відпочинок, і на нас чекає панчерський спринт, тобто підйом. Його довжина 300 метрів. До цього підйому ви отримаєте якийсь бонус, це може бути пірічку, це буде найкращий варіант. Це зробить вас легше, ви можете його використовувати відразу. Потім у вас може бути шоломчик, це робить вас швидшими, тобто підвищує вашу аеродинаміку. Його ви можете використати якби у другій половині цього підйому. Ще у вас може бути такий бонус, такий грузовичок, він подвіює драфт. Тобто, коли ви сидите за кимось, драфт буде подвійний. Ви використаєте те, що у вас є, тому що на банері ви знову отримаєте новий бонус і зможете його використати на наступній ділянці. І через 2 хвилини знов-таки новий спринт. І ось тут дуже важливо розрахувати свої сили, чи є у вас достатній запас потужності, щоб працювати на всіх, чи ви будете працювати через один. Головна порада – це намагатись втриматись у першій групі. Чому? Тому що на кожному підйомчику, можливо, хтось буде відвалюватись і буде від'їжджати група. І на останні 2 кола, там, чи може раніше, може залишити всього 10 гонщиків. Тоді у вас більше шансів набирати оці фалочки. Фалочки – це ті очки, які отримують гонщики при проходженні будь-якого сегменту у першій десятці. Ну і таких кіл у нас усього 5, тому вам потрібно спочатку попрацювати таким чином, щоб у вас були сили закріпитись попереду, ну а потім вже їхати і по ситуації дивитися. Не потрібно відновлюватись, є сили валити на кожному сегменті. Потрібне відновлення, відповідно, там через один. Фінішні очки, вони не такі вже важливі. Вони важливі, але, скажімо так, різниця між 10-м і 20-м місцем там буквально пару балів. У кого не було можливості проїхати саме цю трасу, то можете уважно подивитись це відео і просто запам'ятати приблизно, де у вас ці сегменти. Саме головне зі старта. Немає шансів ніяких відпочити, відразу починаємо працювати майже на максимум. Дякую за те, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно допоможе нам краще проїхати гонку, яка буде у вівторок, і отримати як задоволення, так і хороші результати.